Привіт! З вами Ірина Лісова і ви на моєму каналі про подорожі та життя в Німеччині. Сьогодні у нас буде надихаюче відео. Ми поговоримо з тими гостями, які перебувають в Німеччині через війну в Україні, але вже встигли знайти роботу за фахом. Чи правда, що німецька мова необхідна для пошуку роботи? Чим відрізняються робочі стосунки в Німеччині від таких в Україні? А також вони поділяться ефективними лайфхаками для пошуку роботи в Німеччині. Але перед тим, як ми почнемо, друзі, не забудьте підписатися на мій канал, поставити дзвіночок, щоб не пропустити майбутні корисні відео, також залишити будь-який коментар і поставити лайк цьому відео. Таким чином ви допоможете розвиватися україномовному YouTube і моєму каналу, зокрема. Поїхали! Представся, будь ласка. Я Дарка Горова, я журналістка, фотографка і в минулому редакторка порталу про подорожі LowCost.ua. Угу. А зараз? Зараз я працюю в тижневику «Фокус», теж журналісткою, а також проводжу різні дослідження для колег, допомагаю з контактами. І ми заснували проєкт, який називається «Амаль Берлін». Він орієнтований на українську громаду Берліна і виходить українською мовою. Мене звати Анастасія, та я працюю психологом. А розкажи, будь ласка, де ти працюєш і як ти знайшла роботу? Я працюю у компанії «Крізенчат». Це німецька фірма, що допомагає українським біженцям асимілюватись у інших країнах. Нам це чатова консультація, нам можуть писати люди, це безкоштовно, про свої проблеми, та ми надаємо їм первинну психологічну допомогу кризову. Мене звати Аня, я перекладачка, я жила в Харкові до кінця березня цього року, і зараз я в Берліні і займаюся перекладом. Я працювала з 15-го року. Я працюю самозайнятою усною перекладачкою, здебільшого усною. І роботу я, власне, не дуже шукала, і для мене було здивуванням, що я працювала в Харкові навіть після початку повномасштабного. І потім я прийняла рішення переїхати, але роботи в моїй мовній парі, це німецька, українська, наразі дуже багато. Тому, власне, було достатньо тих колег, яких я знала в Берліні тут, для того, щоб робота мене знайшла сама. Тобто ти працюєш як фрілансерка сама на себе? Так, я працюю як фрілансерка, працюю сама на себе. Власне, працюю фотографкою, блогеркою. Як блогерка роблю такий інформаційний проєкт з підтримки біженців у Берліні разом з Caritas Berlin. І це те, що дає мені не тільки можливість бути причетною до українського контексту, а й такий стабільний заробіток. І це дуже важливо для мене, як для фотографа, бо це дає мені час виробити мережу клієнтів і налагодити співпрацю з ними вже як портретний, репортажний фотограф. А як ти знайшла цю роботу? Так, я знайшла цю роботу завдяки сайту LinkedIn, бо я шукала роботу зі знанням англійської, української та російської мови, оскільки німецькою я не дуже гарно володію. Тож я відправила своє резюме у дві фірми, і обидві мені відповіли, але я вирішила зупинитися на одній. Тож так і почалась моя робота в ній. Для мене зразу було ясно, що я не буду сидіти на допомозі, на соцдопомозі, тому що я хотіла знімати квартиру самостійно, і її, відповідно, треба оплачувати. Я одразу почала шукати роботу, тому що від заробітку залежить якість квартири, як швидко ти її знайдеш. Першу роботу мені запропонували мої друзі. Потрібно було допомагати з перекладом і працевлаштуванням для українців. Я там пропрацювала зовсім трошки, тому що я одразу отримала запрошення на роботу за фахом журналістиці. Я почала працювати в тижневику «Фокус». Вони шукали людину, яка буде орієнтуватися в Україні, в українській тематиці, в темах, допомагатиме з контактами і з усім таким. І другий проєкт створився в серпні цього року. Він вийшов за підтримки Євангелійської церкви Німеччини. В Берліні 100 тисяч, плюс-мінус 100 тисяч українців. Ясно, що для них потрібно бути своє медіа, тому що вони всі розмовляють німецькою, вони хочуть отримувати новини, цікаву інформацію, лайфхаки. Ну, багато чого потрібно, та? І щоб не шукати це там десь по телеграм-каналам, по неперевіреним якимось паблікам, то от є медіа, яке повідомляє
розмовляю своєю ж мовою українцям від українців, тому що в нас в редакції працюють лише українці. Розкажи, будь ласка, про своїх клієнтів, хто вони, і про стосунки з колегами чи керівниками, чи якось є якісь такі відмінності ментальні від роботи з українцями? У Карітасі мої колеги – це теж люди, які займаються громадською діяльністю, які займаються медіа. Стосунки з ними, вони, ну, наприклад, якщо в Україні ми з моєю громадською організацією могли сваритися, могли критикувати одне одного галасно, пристрасно, то тут це більше так зважено, рівномірно, і десь не завжди, там, де ти не дотягуєш, ти можеш почути критику. Мої клієнти, як фотографа, це або громадські організації та бізнеси, яким треба познімати подію, з ними все, ну, так теж зважено, прагматично, або це люди, які хочуть портретних знімків. І тут вже, оскільки моя сфера – це більше про мистецтво, про якусь творчу сферу, медіасферу, і клієнти теж звідти, то вони чітко знають, чого вони хочуть. Тому я показую кадр, і ось тут вже я отримую той фідбек, який мені потрібен. Тоді, як, ну, в порівнянні от з Україною, але знову ж, це не про Україну, це про сферу. Коли я просто фотографувала людей в Україні, то мені не подобається і все. Тут було важко з зворотнім зв'язком. Зараз, можливо, через фах набагато легше. У нас дуже класні стосунки у команді, та ми дуже підтримуємо один одного, бо усі ми були у дуже складних ситуаціях, і зараз на нас лежить дуже велика відповідальність. А чи ваша команда інтернаціональна, чи це переважно українці чи німці? Так, наша команда інтернаціональна, бо люди нашої команди – це німці, вони спілкуються з нами англійською мовою. Звичайно, німці, вони такі досить, як би сказати, квадратно-практичні, тобто з ними в деяких моментах взагалі не можна. Тут є правила, правила треба виконувати. Я дуже люблю цю, насправді, тему, я теж така квадратно-практична. От. Але оцей соціальний момент, от в Україні, я пам'ятаю, коли я працювала в українських редакціях, а я в журналістиці більше 20 років, я не пам'ятаю, щоб от можна було настільки вільно от так от маневрувати і говорити там, а я не можу, мене там дитина йде до лікаря зі мною, щось таке. Тобто ти, в тебе є ефір, в тебе є обов'язок, ти в ефір робиш сюжет. Чи каміння з неба падає, чи, не знаю, там землетрус стався, ти даєш в номер статтю і сюжет в ефір, тому що редактор повинен чимось заповнити пробіл. Та? Тут так якось не буває. Ну, я ніколи цього не зустрічала. Якщо там, скажімо, якась негода, от одного разу в мене таке було, колега каже, сьогодні негода, я піду додому раніше на 2 години. Я так дивлюся в Apple цей погода, там, ну, якась гроза там. Ні-ні, передавали по радіо, що буде дуже сильний шторм, не буде ходити транспорт, я піду додому раніше. Ну, і ніхто їй нічого не говорить. І мене це трохи, чесно кажучи, дивує, тому що ми звикли думати, що німці, вони такі, люблять працювати багато, і це якийсь момент, він такий, десь вони, ну, це на 2 години піти раніше, тому що негода, якось досить дивно звучить. Але з іншого боку, це також на руку тим, хто от має якісь обставини, і це, ну, суттєво спрощує життя. Мої клієнти – це здебільшого організації, які зараз, яким не байдужа доля України в тому чи іншому вигляді. Від початку повномасштабного вторгнення, ну, ми знаємо, що є культурний інформаційний фронт, і от мої клієнти – це здебільшого ті, хто присутній і тримає цей фронт. У мене дуже багато культурних ініціатив. Німеччина і Берлін – це таке місце, де багато робиться в плані театру, взагалі на нього є великі бюджети. І театри зараз дуже зацікавлені в тому, щоб якомога ширше висвітлювати те, що відбувається в Україні, завдяки українським митцям в тому числі. І тому це така, як на мене, робота, яка не просто робота. Я, ну, маю надію, що це щось значить для моєї країни і суспільства. А щодо комунікації, тут питання гарне, тому що, знаєш, насправді різниця тільки одна, що в Україні клієнти тобі телефонують, знаючи, що ти усна перекладачка, а в Німеччині пишуть імейли. Чи потрібна тобі в роботі німецька? І чи було це вимогою для твоєї роботи в Caritas, наприклад?
В Caritas це було би хорошою опцією, насправді, бо коли ми приходимо в той чи інший відділ Caritas, знімати сюжет, говорити з експертами, то часто люди не дуже знають англійську. І знову ж, ну, це добре в Німеччині розмовляти німецькою. Але це була не критична опція. Так само з клієнтами, які приходять до мене як до фотографа, більшість з них знають англійську. З більшістю я можу, якщо не пояснити вербально, то показати. Тому це не є якоюсь проблемою. Але знову ж, я налаштована німецьку вчити, бо це так само моя повага до держави, де я знаходжусь. І як на прикладі України, коли в Україні до тебе звертаються українською, надають тобі послугу українською, це приємніше, ніж коли тобі надають послуги чужою мовою. Чи потрібна була німецька мова для тих вакансій, які ти знайшла? Ну от для Маль Берлін це не зовсім обов'язкова умова, тому що в українській редакції я єдина розмовляю німецькою, всі решта розмовляють англійською, і в них при цьому немає якихось проблем. Але моя особиста думка така, що німецьку мову треба вчити, тому що це логічно вчити німецьку в Німеччині, в Україні українською і все оце. Всі розмовляють англійською, звичайно, в журналістиці. І також це вихідці з Сирії, з Афганістану і німці самі, вони всі говорять англійською. З приводу фокусу, в фокусі, звичайно, потрібна німецька, це точно, тому що всі наради відбуваються німецькою мовою. І в мене загалом хороший рівень, але навіть я часто плаваю на нарадах редакційних, особливо коли мова йде про якусь внутрішню політику, і колеги говорять такою дуже класною німецькою, теж інтелігентні люди освічені, то мені не все зрозуміло. Розумієш, що навіть мені треба йти на вдосконалення. Ні, німецька не потрібна була, бо вони шукали людей, хто буде працювати з... Хоча це німецька фірма, але вони відкрили повністю український філіал, де можуть працювати українці з знанням англійської мови. Я всіх моїх гостей сьогодні питаю, чи потрібна була їм мова для, власне, пошуку тієї вакансії за фахом, куди вони влаштувалися. Але це дивне питання для тебе, бо ти перекладачка німецької мови. І як на твою думку, за твоїм досвідом, не знаю, для перекладачів інших мов, чи є в Берліні, тут взагалі в Німеччині місце, клієнтура, можливості? Так, клієнтура і можливості є передусім для перекладачів у парі англійська-українська. Насправді, от ти питаєш про мову, мені знадобилася українська мова. І це така моя конкурентна перевага на цьому ринку, тому що колег з цією мовою мало порівняно з тією кількістю роботи, яку зараз ми маємо, з тими завданнями, які ми маємо. От. І багато клієнтів, які раніше працювали з російською мовою, вони відмовляються від російської мови у комунікації. Наприклад, у мене було 2 тижні тому замовлення, де ми мали змішану делегацію, там були українські делегатки і колежанки із Арменії та Грузії. І, очевидним рішенням, можливо, колись було би взяти одного російськомовного перекладача. Але організатори від того відмовилися, і вони взяли мене на українську мову і ще одну колежанку, яка перекладала у парі англійська-німецька. От, це було досить складно зробити, але ми знайшли рішення, і все добре працювало протягом 4 днів, поки йшла робота. Але я можу сказати, що попит на саме українську мову в мовних парах, звісно, що німецька українська, але і англійська українська є дуже високим. Що б ти порадила нашим глядачам щодо пошуку роботи, якісь лайфхаки, що варто робити, що не варто? Є щось надихаюче? Насправді я якось при цьому, що я працювала в Німеччині раніше, не працювала, я була на стажуванні на радіо, на телебаченні, і я знайома з менталітетом і все оце. Навіть мені було зрозуміло, що знайти роботу журналістом в Німеччині – це прямо небувала дивина. От, але я знайшла і в німецькому медіа, і в українському медіа в Німеччині роботу, і це прямо повністю скасувало мої попередні твердження, що це неможливо. Тобто, перше, що я б хотіла сказати, потрібно просто знати, що ти це хочеш, що ти хочеш залишитись в професії, і можливості знайдуться. Бо в Німеччині можливостей дуже багато, тут справді рівні права для всіх, і журналісти або отримують стипендії,
або можуть працювати ну, в німецьких медіа, або в наших медіа теж, бо ми не одне українське медіа, яке створилося в Берліні. Коли все почалося, дуже багато німецьких медіа почали допомагати українцям. Прям ну, масовий був потік, був такий журнал «Катапульт», ну він є, журнал «Катапульт», вони прям збирали базу українських журналістів, вони запрошували працювати. Вони не в Берліні, а там в федеральній землі по сусідству, але вони готові були підтримувати там дуже класно. Потім газета «Der Spiegel», вона взяла на практику 5, здається, українських журналістів. Вони не розмовляють німецькою, але вони спілкуються з допомогою перекладачів оцих автоматичних. Mm-hmm. От, ну, от я в фокусі. Плюс створилося багато нових медіа для українців. Мій досвід, він кардинально про те, що йти до людей щось робити, знайомитись. І тоді робота до тебе приходить. Тому знайомитись, закріплювати контакти одразу соцмережами, можливо, візитками. У Німеччині це досі актуальна практика. Можливо, мати веб-сайт або принаймні сторінку, яка би гарно презентувала те, що ви робите. Ну і йти до людей. Бути собою, не боятися присилати 1001 резюме, писати. Дуже важливо у Німеччині писати листи, чому ви хочете саме на цю професію, бо для них це дуже важливо розуміти вашу мотивацію. І писати там правду, бо якщо написати, що ви дуже любите людей і піти психологом, а ви їх не любите, то це буде не дуже. Слухай, ну мені здається, Берлін – це таке місце, де робота знайдеться для будь-кого. І люди знаходять собі якусь справу з огляду на ті інтереси, які у них є. Я, наприклад, там якось заочно знаю одну дівчину, яка займається там всяким секс-позитивом, і вона працює в цій сфері. Вона організує події, вона долучається до там секс-просвітницької діяльності, і в Берліні це якраз ну, дуже-дуже така присутня тема. Тобто, якщо ви чимсь цікавитись, і якщо ви дійсно в якійсь темі дуже добре, як кажуть, шарите, то ви можете в Берліні знайти собі відповідне заняття. Тим паче, якщо ви долучаєтеся до допомоги тим чи іншим там слабким верствам населення, тому що в Берліні це також дуже присутньо, є багато організацій з вакансіями, я так думаю. Але, звісно, що необхідно, ну, якщо не німецька мова, то хоча б англійська мова на доброму рівні. От, єдине, з чим будуть проблеми, і ну, це не те, що no-go, але я б порадила подумати, знов-таки зважити, з одного боку Берлін це можливості, з іншого боку в Берліні фіг знайде житло. Тому на це треба зважити і вже приймати свої рішення, чи хочете ви з Берліном або тимчасово, або надовго пов'язувати свою долю. Друзі, дякую, що були з нами сьогодні в нашому маленькому надихаючому відео. Бажаю всім нам якнайшвидшої перемоги і насправді успіх кожного українця також наближує цю перемогу. Бажаю вам знайти те, що шукаєте, там, де ви наразі перебуваєте. До скорої зустрічі. Та не забувайте підписуватися на канал.